У Дніпрі триває четвертий сезон регіональної ліги сміху. Уже відбулась перша гра чвертьфіналу. Команди мали пройти два конкурси. Перший – так зване полотно на тему «Із цим ми збираємося виграти лігу сміху». Друге завдання – представити своє місто «Дітка ета Дніпро», «Київ», «Харків», «Запоріжжя», «Кривий Ріг», «Херсон» або «Дрогобич». За сумою оцінок журі, до півфіналу вийшли 10 з 12 команд. Попрощалися із сезоном команда з Дніпра «Звукачі» тренера Марка Куцевалова. Ну ти почувствовав, да? Почувствовав этот кайф. Вийти під музику звукачам, які завжди включали музику другим людям, а зараз самі вийшли під этот кайф. Та команда з Дрогобича – абсурдне об'єднання детективів, що полюють на привидів тренера Віктора Розового. Господи, вбили! Кого вбили? Мене! Мене вбили! Хто вбив? Мама! Тебе мама вбила? Ні! Мама казала, вдівай шапку. І що? Не помогло. Кращою командою чвертьфіналу стали підопічні Марка Куцевалова – плем'я Шипки Дарвіна. Вони зірвали другий призовий банк у 3 тисячі гривень. Перші 2 тисячі, нагадаю, ще на відбіркових іграх заробили фантазьори. Це первобитний двіж. Після чвертьфіналу Ліга сміху традиційно йде на літні канікули. Півфінал у жовтні. Ця стадія, от четвертьфіналів майських, це завжди дуже найтяжчая стадія. Об'ясняю, чому. Може, я буду нудним, тому що пройшов фестиваль, де команди виложили The Best, щоб пройти драфт, щоб подобається все краще, що вони роками писали, може, хтось ворував, але ми за цим слідимо обов'язково. Вот. І потім наступає ця стадія, де появляются сессии, где появляется май, желание гулять, и зритель как-то тоже не очень ходит, хотя сегодня была самая людная стадия этой. И то, что мы прошли, я считаю, что эту стадию мы прошли очень достойно, и спасибо командам. Вот оставьте эту фразу, хорошие были игры. Итак, на Днепровском ЖД вокзале. Я сказала, я без квитки вас не пущу! Послушай! Я сказала, що без квитків я не пустю! Послушай ти! Я сказала, що без квитків не пустю! Да єсть у нас білети! А, да? Да! Зайдіть, будь ласка, тоді через четвертий вагон. Чого? Та я просто в дверях застряла!